На прямому зв'язку із нами Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Отже, яка оперативна ситуація зараз в Запорізькій області, подробиці, які ви можете поділитися? Ну, нас сьогодні за добу ворог обстріляв майже вдвічі раз більше, ніж минулої. Це більше 112 ударів. З них були і авіаційні удари, і в тому числі артилерійські. А вночі завдав удару з ракети С-300 по самому місту Запоріжжя. На щастя, всі живі та здорові, тільки постраждала цивільна інфраструктура. Чи багато доведеться відбудовувати? Які наслідки? Чи вже підбили те, що зруйновано? І чи відселили людей з цих будівель, які зруйновані? Ті будівлі, які були рядом, ми вже почали ремонтні роботи, і люди отримали всю необхідну матеріальну допомогу. В тому числі, якщо є потреба в переселенні, то є місця, куди можна це зробити. Але люди залишаються, поки не було бажання переселятися. Це в місті Запоріжжя. Угу. А сама ситуація з ракетними обстрілами із систем С-300 – це найбільша загроза сьогодні і для міста, і для області? Так, це найбільша загроза. Чому? Оце гіперзвукові ракети, які, на жаль, сьогодні ми не можемо збивати. Але від точки пуску до прильоту у нас майже 40 секунд. Пане Юрію, а скільки зараз залишається населення Запоріжжя в Запорізькій області? Чи є у вас такі підрахунки? От скільки в відсотковому значенні людей не виїхали? Тому що небезпека і Запоріжщина, вона постійно майже під обстрілами. Ну, в місті Запоріжжя у нас вже зареєстровано внутрішньо переміщених осіб близько 220 тисяч. Це не рахуючи місцевих мешканців, які вже виїхали також. Але місто Запоріжжя, воно стає прихистком не тільки для Запорізької там області, а навіть і для інших областей. Стосовно ситуації на Запорізькій АЕС, з'являлася про неї інформація від МАГАТЕ, так, про те, що, ймовірно, Збройні сили Російської Федерації замінували деякі об'єкти на цій електростанції. Можемо це підтвердити? У нас також була ця інформація. Більш того, крім замінування, вони використовують підстанцію як склад озброєння. І постійно там іде якась ротація, якесь перебування тяжкої техніки в тому числі. А стосовно виїзду керівників електростанції атомної, які були призначені самими колаборантами, ця інформація підтверджується? Тобто чи збираються вони кудись виїжджати? Ми знаємо, що є інформація не тільки по Запорізькій атомній електростанції, а по всім колаборантам, в тому числі, які збирали списки з приводу виїзду, сімей, що необхідно для цього і так далі. Тобто, ну, вони готуються до евакуації, це добре. Але ще вона не розпочалася? Поки ми не бачимо. Якщо сказати про те, чи залишається небезпека, очевидно, що так, Запорізька АЕС залишається під постійним напруженням в сенсі того, що ми не знаємо, що можуть зробити окупанти, які там перебувають. Наскільки ми зараз це контролюємо, пане Юрію? Взагалі, які є чинники, який є контроль? Тому що, зрозуміло, організації і те, що повідомляє МАГАТЕ, це одна справа, те, що є на місці, те, що ви бачите, це зовсім інакше. Скажіть, будь ласка. Ну, да, ви праві, МАГАТЕ – це найтакий потужніший, який прямий контроль, що ми можемо знати і бачити. Але ми також щодня контролюємо рівень радіації у нас в регіоні, і у нас зараз він в нормі. Як на самій електростанції, так і в самому регіоні. Спасибі, дякуємо вам. Юрій Малашко був з нами на зв'язку, голова Запорізької обласної військової адміністрації.